Був собі на світі чудовий край. Земля, що текла молоком і медом. Я хочу нагородити тебе за твою гру. А дозвольте мені вас поцілувати. Але один закуток у тім краю насторожував. Щось у ньому було не те. Багато могил, Парасочко, страшно тут, страшно. Синку, свято в нас. Та що ти, сестричко, яке свято ще? Моє свято. Поминки по мені. То їх повбивали? Нечислом долають нечисть. А щирим серцем та чистою думкою. Тут пішов поголос, що ми лісові істоти вміємо перетворювати каміння на золото. А ми не вміємо. Це мій друзяка водяний. Це могутній дерев'яний і земляний. Гарна компанія.